Готові майже на 100%. У Києві завершують останні приготування арени для проведення Євробачення. Цього року пісенний конкурс стартує 9 травня. Тож, чим вражатиме гостей і киян цьогорічний пісенний конкурс, розкаже Даніїл Снісар. 180 кілометрів кабелів, 212 тонн апаратури, підвішеної до стелі та півсотні піротехнічних точок з фейерверками. Київ готується дивувати гостей та глядачів цьогорічного пісенного конкурсу. У міжнародному виставковому центрі встановлюють останні трибуни. І вже 9 травня МВЦ прийме 7 тисяч глядачів. Цього року за перемогу на Євробаченні змагатимуться виконавці із 42 країн. Як бачите, за останні кілька тижнів було виконано чимало робіт. Підготували сцену, встановлені камери та освітлення. Ми готові з'єднати усі складові елементи, аби з'ясувати, чи працює все належним чином. Більшість елементів декорації, задіяних у шоу, пов'язані з українською культурою, розповідають організатори. У такий спосіб, кажуть, хочуть представити Україну як сучасну і прогресивну. Ми хочемо представити такі номери, які поєднуватимуть традиції та сучасність. Арку над сценою ми будемо використовувати під час відкриття та у фіналі. Це буде втілення образу Дніпра. В іншому номері ми використаємо цю декорацію як український квітковий вінок. У нас багато ідей для застосування різних сценічних елементів. Під час виступів артистів одночасно працюватимуть зо 20 відеокамер. Дивуватимуть глядачів і ведучі Євробачення. Серед них Тимур Мірошниченко. Каже, на сцені доведеться демонструвати не тільки знання англійської мови. Вже прилетіли сценаристи з Лондона. Є, скажімо так, вже відбуваються репетиції. Ну, це не зовсім можна розказувати, там і хореографія трошечки, і вокал, і все інше. Тобто робота в правильному напрямку рухається. Перший півфінал 62-го Євробачення стартує 9 травня, другий – 11-го, а гранд-фінал глядачі побачать 13 травня. На цій сцені розпочнуться перші технічні репетиції країн-учасників конкурсу. Першою її проведе Швеція. Перевірятимуть відеотехніку та графічні ефекти. Даніїл Снісар, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер».